прокуратура оголосила про підозру у державній зраді жінці, яка перейшла на бік ворога у Криму. За даними слідства, підозрювана погодилась на співпрацю з росіянами та почала будувати свою кар'єру, так би мовити, під час їхньої окупації Криму. У 2019 році вона обійняла посаду так званого заступника голови Ради міністрів Республіки Крим. Працює вона досі там. Загрожує до 15 років позбавлення волі цій колаборантці.